Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Сьогодні з гістю нашої студії ми поговоримо про збалансоване харчування, про дієти і чи це потрібно і корисно для нашого організму. Знайомтеся, лікар загальної практики сімейної медицини Тетяна Лісова. Вітаємо. Вітаю вас. Тетяно Миколаївно, і все ж таки, яке співвідношення макроелементів, а які ви нам розкажете, потрібні для організму, щоб він нормально функціонував? Звичайно, для нормального харчування організму потрібно нам і білки, і жири, і вуглеводи. Їхнє співвідношення має бути не одинакове. Тобто білків має бути одна порція, жирів має бути одна порція і аж 4 порції вуглеводів. Так і вуглеводи йде як енергетичний склад для нашого організму, для підтримки активності. І все ж таки, скільки разів на день потрібно харчуватися людина, щоб комфортно себе відчувати? Звичайно, якщо людина себе поважає, цінує і має час, має харчуватися 5 разів на день дрібними порціями. Тому що дрібні порції в організмі всасуються хорошо, мікро- і макроелементи, і, звичайно, і потреба краще застосовується тоді для організму. Мабуть, що спочатку сніданки має бути однозначно для організму. Це має бути, якщо для дітей, це звичайна каша, не тяжкі сніданки. Мабуть, що десь в годині 12 має бути також порція їжі, і обід повноцінний має бути. Після обіду може бути також частково поїстись, і після 7 бажано не їсти. Тобто вечеря має бути до 7. І все ж таки, давайте почнемо з підлітків. Які все ж таки от поради батькам, ну, матерям в основному, що потрібно приготувати на сніданок своєму школяреві? Щоб він надовго відчував таку ситість і не були перекуси в нього протягом обіду. Звичайно, ритм нашого життя говорить зовсім інший, особливо підлітки. Вони більше перекусують булочками, до булочків, але краще, звичайно, зранку заварювати каші. Хоча би можливо і навіть і мюслі запарювати, молоко можна давати, щоб воно це цільно зернові, які дуже довго в нас організмі зберігають енергію. Тобто і людина буде сита після цього. Ну, всі говорять, щоб гарно почати день і щоб комфортно, потрібно вживати вівсяну кашу. Зараз у нашому сюжеті ми подивимося, чи справді це так. Вівсянка – дієтичний продукт, тому його використовують у різних дієтах для схуднення. Це також чудовий початок дня для дорослих і малечі. Така каша містить харчові волокна, що виводять шлаки, токсини, прискорюють метаболізм, сприятливо діють на кишківник. З однією тарілкою цієї страви наш організм отримує 20% добової потреби у білках та вуглеводах. Щоб каша стала ще смачнішою, можна додати жменьку фруктів, наприклад, бананів, яблук, груш, чорниці, апельсинів. Або, скажімо, заправте свій сніданок улюбленими горішками, сухофруктами, медом, варенням. Таке здорове меню додасть вам сил та енергії для вдалого дня. Втім, дієтологи наголошують, зловживати навіть вівсяною кашею не варто,
адже в ній є кислота, що перешкоджає організму засвоювати кальцій. Також не слід захоплюватися і пластівцями, у них багато крохмалю. В процесі обробки із вівса, так само як і з інших зерен, видаляють оболонку, що багата на вітаміни групи В та інші корисні речовини. Тому їжте самі та готуйте дітям каші з необробленого вівса. А щоб швидше зварити такий здоровий сніданок, краще з вечора залити каструлю з крупами, окропом і загорнути рушником. У нашому сюжеті ми говорилися за тарілку здорового харчування. Що це таке і що сюди входить? Так, тарілка здорового харчування, деякі думають, що це, можливо, якась дієта. Ні, це не дієта. Тобто це визначені ті продукти харчування, при якому достатня кількість макро- і мікроелементів поступається в наш організм, і при цьому людина відчуває себе активною на протязі дня. Тобто до тарілки здорового харчування відносяться овочі, це в першу чергу. Тобто овочі має бути велика кількість, 300 грам, можна овочі їсти малими порціями, тобто розділити це на 3-4 порції, навіть на 5 порцій за день. Також має бути присутня риба, але рибу можна їсти 2 рази на тиждень. М'ясо має бути більшість, якщо це доросла людина, це має бути птиці. Можна кожного дня споживати. І 1-2 яйця в день рекомендує МОЗ України. Також до тарілки здорового харчування відносяться олії. Олії має бути оливкова, має бути кукурудзяна, льняна і десь грамів 70 в день. Також до тарілки здорового харчування, звичайно, як ми без фруктів. Фруктів має бути приблизно десь так само, як і фруктів, тобто, як овочів, тобто десь 300 грам на день. Причому фрукти рекомендують споживати сезонні. Тобто, якщо це в нас зараз зима, ми можемо споживати, мабуть, що яблука краще. Тобто ті сезонні продукти, які є в нас в Україні, рекомендовано. Так. А також до тарілки здорового харчування рекомендовано споживати воду. Вода розраховується… Розкажіть за цей питєвий режим. Бо всі говорять, що в нормі потрібно випивати 1,5 літра води. Чи це так? Вода розраховується 4% від маси тіла. Тобто, якщо там людина важить, 100 кілограм, значить треба розрахувати, скільки її треба спожити. Це дуже багато. Так рекомендовано. Так. Звичайно, загальна приблизна кількість 1,5-2 літра в день. Так. І останні рекомендації, звичайно, обмежити кількість солі. Сіль у нас має бути до 5 грам на добу. Це дуже важливо, тому що сіль, так як і цукор, цукор також треба трішки обмежити до 50 грам на добу. Трішки в нас сіль може привести до хронічних захворювань, навіть і підвищення тиску, тобто гіпертонічна хвороба. При захворюванні нирок треба обмежувати також вміст солі. Ви сказали, що повинно бути співвідношення білків, так, жирів і вуглеводів. А як ви відноситесь до вегетаріанства? Адже ці люди взагалі не споживають м'яса, і як це впливає на їхній організм? Звичайно, в нас є… Це вибір кожного.
По-перше, це вибір кожної людини. Є вегетаріанство, які не споживають м'яса, але вони за рахунок молочної продукції і є все рівно якийсь вміст білка отримують. Так. Є інші люди, які взагалі відмовляються від всього, і від молочних продуктів, і від м'ясних. Звичайно, там явний буде авітамінус, тому що білок – це основа для нашого організму. Тобто це як цегельні ці для фундамент да, для всього. Але є ж такі люди, які ще взагалі споживають їжу у сирому вигляді. А як ви відноситесь до сироїдіння? Ну, як фахівець? Так. Якщо в них немає ніяких захворювань шлунково-кишкового тракту, звичайно, їжа в сирому вигляді, вона частково і не всасується. Тобто велика кількість клітковини, вона подразнює кишечник, кишківник і може привести до різних, звичайно, і захворювань. Тобто не бажано користуватися тільки одним із цих продуктів. І на сам кінець нашої передачі ваші побажання нашим телеглядачам з приводу харчування. Ну, насамперед, будьте всі здорові, харчуйтесь правильно і, мабуть, що ведіть здоровий образ життя. І все ж таки, якщо вибрати певну дієту, треба все ж таки з фахівцем проконсультуватися. Так, так. І, мабуть, що якщо вам потрібна якась порада, чи ви хочете, бажаєте сісти на якусь дієту, і чи вам можливо при вашій захворюваності, зверніться до сімейного лікаря. Ми вам дякуємо за гарні поради. Будьте здорові, на все добре і не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтеся здорового способу життя і гарно харчуйтесь. На все добре.